Вітаю! Сьогодні ми відновимо в пам'яті історичні та суспільні умови розвитку літератури ХХ століття та узагальнимо їх. Згадаємо основні стильові напрями цього періоду та їх особливі риси. З'ясуємо, що це за поняття «розстріляне відродження» і, зосередившись на 20-30-х роках ХХ століття, згадаємо імена яскравих представників і представниць часу. Та перед тим, як заглибитись в нову тему, пропоную для літературної розминки розшифрувати кросворд. Ви можете накреслити комірки, поставивши це відео на паузу, або просто дати відповіді, записавши їх під відповідними номерами. А правильно давши відповіді, у кросворді у виділених комірках ви зможете прочитати ім'я та прізвище поета, представника 20-30-х років ХХ століття. Отже, починаємо. Називання одного предмета через ознаки схожого чи контрастного, але іншого предмета. Людина – автор художнього, переважно прозового твору. Опис – визначення рис, якостей, особливостей чогось або когось. Віршові рядки, які поєднані між собою римою та інтонацією. Роздуми особи, персонажа, митця, просто будь-якої людини, вголос, розмова із самим собою або читачами, глядачами чи відсутньою дієвою особою тощо. Короткі пояснення автора в драматичному творі про час, місце дії, зовнішність чи поведінку дієвих осіб. Невеликий за розміром художній твір із завершеною думкою про окремий епізод життя, одну чи кілька подій у житті людини, іноді декількох людей. Троп, у якому один предмет, істота чи явище зіставляється з іншим, чимось на нього схожим. Уподібнення речей, явищ, рослин, тварин людським властивостям. Найдавніший вид історичної прози, часто мемуарної, в якій замітки, зауваження чи навіть повноцінні оповіді про історичні події подаються в хронологічному порядку. Вигадана оповідь про якусь подію чи особу, явище, походження назв, що сприймається як достовірність, але нею не є. Може мати повчальне значення чи містити, нехай і завуальовану, але пораду. Первісні уявлення давніх людей представлені у формі оповіді. За часів, коли людство ще не мало знань, аби пояснити, що навколо них чи з ними відбувається. Про всесвіт, явища природи, тварин, рослин, власну історію, про богів та героїв. Змальовані у художньому творі картини природи, описи моря, неба, лісу, взагалі місцевості, краєвиди міст і сіл тощо. Це було останнє питання. Сподіваюсь, що ви дали правильні відповіді і у рожевих комірках вже бачите ім'я та прізвище поета, а наш сьогоднішній урок пройде під своєрідним гаслом, а саме словами українського поета Володимира Сосюри. Безсмертя ж бо не розстріляти. Запишіть, будь ласка, тему уроку та ці слова. Сьогодні ми з вами розпочнемо вивчення важливої сторінки в житті, історії, культурі України ХХ століття. Доби трагічної, сповненої лихих подій і сумних наслідків. Доби, яка не просто визначається датою, а це 20-30 роки ХХ століття, а була такою масштабною, що отримала власне ім'я. Ім'я, що емоційно поцілює у самісіньке серце справжніх українців. Розстріляне відродження. Сьогоднішній урок стане нелегкою та невеселою мандрівкою крізь час. Він має відчинити нам шухляду цінної інформації – а саме розуміння того періоду не лише в літературі, але й в історії України. Розуміння процесів, їх наслідків і висновків, які були зроблені Україною і вплинули на її подальше життя і формування нації.
А отже, ми вкотре переконаємось, що література та історія нерозривно пов'язані. І тема, яку ми обговорюватимемо, хоч є оглядовою, але сьогодні звучатиме багато імен, подій, історичних фактів. А отже, ця тема є передмовою до всього навчального року і презентує ледь не весь курс літератури, який ми маємо з вами опанувати цьогоріч. Тому пропоную накреслити ось таку таблицю і вносити під час уроку почуту інформацію. І поки ви креслите, одразу анонсую частину домашнього завдання. Імена, які ви запишете у перший стовпчик таблиці, це все неординарні і дуже важливі особистості свого часу. І їх роль в історії та мистецтві, зокрема й в літературі, важко переоцінити. Творчість більшості ми вивчатимемо якраз цього року. А з кимось ви вже знайомі. Тож, до наступного уроку вам потрібно обрати одне ім'я та підготувати розповідь про цю особистість. Буквально на 2 хвилини. Не потрібно переказувати біографії, зосередьтесь саме на періоді 20-30-х років. Зробіть огляд творчого внеску та історичної ролі та знайдіть 1-2 цікавих незвичайних факти про людину. Аби наступний урок був насичений, то розподілити митців між однокласниками ви можете, домовившись між собою, або скористатись нумерацією за списком у журналі. На час дистанційного навчання для моїх учнів пропонується саме цей варіант. І ще одне. Протягом уроку звучатимуть проблемні питання. Наприкінці ж уроку ви побачите увесь список цих питань. І потрібно буде над ними поміркувати та пошукати відповіді. Тож будьте уважні та зосереджені. А ми розпочинаємо. Розвиток української літератури цього періоду позначено боротьбою. За національне самоствердження, за власну незалежну державу, за гарантії виживання культури та за повноправне входження нації до європейської та міжнародної спільноти. 20-30 роки ХХ століття насичені багатьма доленосними історичними подіями. А для української літератури це жорстке, якщо не сказати жорстоке, втручання влади у мистецтво і намагання люто контролювати кожне слово. Наслідки тоталітарного режиму для культури в цілому. Розподіл митців на своїх і чужих. І попри всі жахи часу, активний письменницький пошук індивідуального літературного поступу, що врешті призвело до розмежування нової та новітньої літератури. Мусимо звернутись і до сумної статистики. Лише за одне десятиліття було знищено 80% української творчої інтелігенції. Серед них багато митців слова. У 30-х роках ХХ століття в Україні налічували майже 300 поетів і письменників. Живими ж лишилися тільки 36. І тільки 7 із них померли своєю смертю. Імена всіх цих діячів надовго, на десятиріччя, були, ні, не забуті, але заборонені. Твори знищені чи приховані. Темна хмара, жалоби та невідомості поширилась Україною. Період розстрілів та переслідувань почався у 1933 році і часто стверджують, що тривав по 1937 рік. Хоча насправді 1938 рік, так само як і попередній, був збагрений мистецькою кров'ю. Літературознавці часто починають відлік з моменту, коли Микола Хвильовий застрелився, а перед тим за грати посадили його найближчого соратника, письменника Михайла Ялового. Історія Миколи Хвильового дуже цікава і показова не тільки для літературної громади, але і з точки зору історії. Та зосередимось на цій постаті трішки згодом, коли вивчатимемо творчість, тоді й зануримось у деталі біографії. Кульмінацією ж тих трагічних подій було 3 листопада 1937 року. Тільки вслухайтесь у формулювання. На честь
20-річчя жовтневої революції було розстріляно понад 100 осіб – представників української інтелігенції. Так-так, саме з нагоди свята, бо річницю жовтневої революції за радянських часів саме святом і сприймали. Цвіт української нації був розстріляний в урочищі Сандармох, що на Соловках. Був розстріляний Лесь Курбас, засновник театру студії «Березіль», режисер і драматург, його друг і соратник Микола Куліш, яскравий драматург, Матвій Яворський, Володимир Чеховський, Валер'ян Підмогильний, який у перспективі мав стати найвидатнішим романістом України і вже був відомим урбаністом, журналістом і перекладачем. Павло Филипович, Валер'ян Поліщук, Григорій Епік, Мирослав Ірчан, Марко Вороний, Михайло Козоріс, Олекса Слісаренко, Микола Зеров, який увійшов у мистецтво не тільки як поет, але й як просвітник, Михайло Яловий, якого ми вже згадували, та багато-багато інших. Це одна з найстрагічніших сторінок в українській історії. А за тиждень НКВС, Народний комісаріат внутрішніх справ Радянського Союзу, забрав життя у понад 1000 ув'язнених. 200 з них були гордістю України, найяскравішими представниками української інтелігенції, високоосвіченими людьми. Чому трапилась ця трагедія? Хто віддав злочинний наказ? Наприкінці 30-х років 20-го століття диктатору Сталіну треба було розправитися з усіма, хто смів бачити недоліки в радянській владі. Але звідки такий страх і чому саме митці? Якщо коротко, то, по-перше, влада вже відчувала незадоволення людей і боялась повстання. Дуже свіжими були спогади про революцію, до якої причетними були теперішні представники влади. Але було розуміння, що для повстання потрібні були лідери, які поведуть за собою. І звідси, по-друге, найбільший страх влада відчувала до митців, тому що це освічені люди із гострим поглядом і реальною оцінкою всього, що відбувається. Відомі люди, а часто такі, що користуються повагою і навіть любов'ю народу. А отже, можуть стати тими самими лідерами і об'єднати навколо себе інших. І нарешті, вплив митців був дуже сильним, бо мистецький голос звучав широко і торкався таких струн людської душі, яких ніколи б не могла торкнутись ниця душа та скривавлена рука влади. Тому Сталіну потрібно було не просто знищити фізичну потенційну загрозу, але й самоствердитись у такий збочений спосіб. Людину оголошували ворогом народу. Зверніть увагу на цинізм поняття – не влади, а народу. Цей вирок лягав чорною плямою на всю родину, дітей ув'язненого, і вже морально вбивав, як і несправедливість загалом. Ворогів народу до того, як розстріляти, репресивна машина кілька років протримала в'язнями у соловецьких таборах. Обмеження в'язнів у продуктах, а звідси голод, нелюдські умови утримання, постійний холод, а звідси хвороби і, звісно ж, відсутність медикаментів і медичної допомоги, моральні і фізичні тортури, неможливість інтелектуальної діяльності чи будь-якого розвитку. Зате примусова праця, фізична, часто безглузда. Так ворогів народу перевиховували. А врешті засудили до страти. Репресії торкнулися абсолютно усіх республік тодішнього Радянського Союзу. Однак дослідники мають докази. Найбільших втрат зазнали саме українці. Оживе і встане все, що спало досі, бо вода зцілюща, сохлий корінь зросить. Михайло Драйхмара. Михайло Драйхмару, як і Павла Филипповича, було репресовано і фізично знищено в сталінських таборах, а їхні твори на тривалий час вилучено з літературного процесу. Власне, як і більшості страчених митців. І ще трішки статистики. Так, за оцінкою об'єднання українських письменників «Слово»,
організації українських письменників у еміграції від 20 грудня 1954 року дізнаємось, що 1930 року друкувалися 259 українських письменників. А вже після 1938 з них друкувалися лише 36. Це становить 13,9%. За довідкою організації, 223 письменники зникли за зазначений період. І 192 із зниклих були репресованими, розстріляними чи зісланими в табори з можливим подальшим розстрілом чи смертю. Ще 16 зникли безвісти, і ще 8 вчинили самогубство. От так просто визначити приблизну кількість репресованих осіб серед письменників за наявністю їхніх публікацій на початку і наприкінці 1930-х років. Ці свідчення добре узгоджуються і з іншими підрахунками українських письменників «Алтар скорботи», чільним укладачем якого був Олекса Мусієнко. Тут налічується 246 письменників – жертв сталінського терору. Це число в понад два рази перевищує загальну кількість згаданих там українських письменників, репресованих іншими режимами, зокрема періодом нацистської окупації – 55, Брежнівської епохи – 29, Австро-Угорщини – 3, Російської імперії – 11 та інше. За іншими даними, з 260 українських письменників було репресовано 228. Саме через цей жах, який ми з вами сьогодні згадали, і отримав період 20-30-х років 20-го століття назву «Розстріляне відродження». Та не одразу, а за два десятиріччя після подій. До речі, метафора «Розстріляне відродження» належить Єжи Гедройцю. Вперше він вжив цей вислів у листі до Юрія Лавріненка від 13 серпня 1958 року, запропонувавши його як назву антології української літератури, до якої збирали твори, написані до 1933 року. Як написав Юрій Клен, справжнє ім'я Освальд Бургард, один із неокласиків, що емігрував за кордон у своїй поемі «Прокляті роки», повернути імена загиблих у пантеон нашої національної культури, припасти до джерел їхньої творчості, пам'ятати минуле заради майбутнього – наш священний обов'язок. У зв'язку із цим пропоную наступне випереджальне завдання. Об'єднайтесь у 4 групи і попрацюйте над філософською оцінкою таких питань. Ось перед вами завдання для всіх 4 груп і план роботи. Для зручності сприйняття подаю його в таблиці. Але кожна група, працюючи над своєю частиною завдання, звісно, оформить його на свій розсуд. Чи у вигляді презентації, чи доберете ілюстрації, чи в будь-який інший спосіб. Результати вашої групової роботи краще представити під час онлайн-зустрічі із учителем і однокласниками або надіслати на перевірку учителю у визначений ним спосіб. А можливо, учителем буде створено інтерактивну таблицю, яку ви будете заповнювати дистанційно. Що ж, завдання, над якими ви працюватимете, насправді не складні. По-перше, багато інформації ви вже отримали як з уроків літератури, так і історії в попередніх класах. Щось ми проговорюємо сьогодні, а щось, як от літературні стилі, можна повторити за посиланнями в описі до цього відео. А ми продовжуємо. На розвиток української літератури цього періоду вплинули такі історичні події. Лютнева революція 1917 року, визвольні змагання українського народу у період з 1917 по 1920 рік, масове знищення українського селянства та інтелігенції, яке розпочалося 1929-30 роках і досягло апогею 1934 року. Голодомор 32-33 років та перший з'їзд радянських письменників 34 року, що поклали початок
повній уніфікації літературного процесу на території Радянського Союзу. Тобто, по суті, знищення літератури. Друга світова війна 39-45 років і об'єднання західних та східних українських земель у складі Української Республіки. Спроба лібералізації життя радянського суспільства Хрущовим, що почалася після смерті Сталіна, а це 1953 рік. Проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Саме тому літературний процес 20-го століття традиційно поділяють на три періоди. Це література 20-30-х років 20-го століття, 40-х, 50-х, 60-х, 90-х. А це перед нами родина Крушельницьких, одна з найвпливовіших родин Галичини початку 30-х років. І це фото стало символом винищення сталінським режимом української інтелігенції. Шестеро з тих, кого ми бачимо, були репресовані та страчені. А ця родина переїхала в тоді радянську Україну, маючи проукраїнські погляди, бо сподівалася, що там буде легше працювати. Завдяки розсекреченню документів того часу ми з вами маємо доступ до раніше невідомих біографій і слідчих справ українських митців. Біографічні довідки багатьох з них закінчуються словом «розстріляний». А ті, кому вдалося вижити або повернутися із суворого заслання, вже ніколи не змогли вільно творити, хоча були й ті, хто став зразковим громадянином. Або, іншими словами, зрадив собі, як митцю. Ми сьогодні дещо з'ясували про страчених письменників, але донині невідома точна кількість репресованих українців. За деякими підрахунками, ця цифра коливається в районі 30 тисяч осіб. Після революційних подій 17-го року молоде українське покоління художників у нових реаліях стали писати твори, пронизані духом свободи і протесту. Таким чином, трохи більше, ніж за одне десятиліття, з'явилася велика кількість обдарованих митців, які створили стільки шедеврів, що їх би вистачило на багато років і поколінь. Якби це відродження не стало розстріляним. А тоді, упродовж усього 4 років національно-державного відродження, сформувалися і були закладені підвалини цілої низки літературно-мистецьких шкіл і напрямів. Так, символізм в українській літературі пройшов лише початкову стадію розвитку, оскільки його зачинателі пізніше виявили свої творчі риси в інших напрямках. Символістське угрупування «Біла студія», створене 1918 року в Києві, об'єднало Семенка і Савченка, Тичину і Слісаренка та інших поетів. А згодом угрупування «Біла студія» переформатувалось і отримало назву «Муза Гет». Про символізм та інші стилі та напрями ви детальніше дізнаєтесь чи повторите за посиланнями в описі до цього відео. Тут же я коротко нагадаю, що символізм – це своєрідна реакція на натуралізм, заземленість літератури, тобто на зловживання відвертою натуралістичністю, іноді доволі огидною в представленні подій, відчуттів тощо. Мета символізму полягає не у відображенні реальної дійсності, а в прагненні зазирнути в інший світ, що криється за реальністю. Головне його завдання – змалювати внутрішній світ людини, який не завжди помітний за зовнішнім фасадом. А гаслом символістів став вираз «Усе може бути символом». Серед символістів також помітні фігури Загул і Кобилянський, а от лідером українського символізму безсумнівно є ранній Павло Тичина. Зверніть увагу на його твори і, зокрема, збірку «Сонячні кларнети», завдяки якій у символізмі, а точніше в літературі на світовому рівні, з'явилось унікальне явище, притаманне лише українській літературі і неповторне загалом – кларнетизм. Крім символізму, період відродження знаменується авангардистською течією – футуризмом. Від латинського «future» – майбутнє. Народжений в Італії як окреме явище, футуризм український визрівав у надрах символізму.
Це стало зрозумілим, коли чимало символістів переступили на колію футуризму. Як от Слісаренко, Савченко, Терещенко. А на початку своєї письменницької діяльності футуристами були і Бажан, і Влесько та інші молоді поети. Започатковано українську футуристичну гілку письменства 1914 року Михайлом Семенко. І він же у 1919 році створює осередок «Фламінго», який випускав універсальний журнал. Відомий більше під більш короткою і оригінальною назвою «Уж». Після розпаду «Фламінго» виникає асоціація панфутуристів – «Аспанфут». До її лав увійшли Михайло Семенко, Юліан Шпол, Гео Шкурупій, Олекса Слісаренко та інші. Для футуризму характерне проголошення урбаністичних ідеалів – перебільшення місця і ролі міста. Футуристи виступають проти традиційних мистецьких форм у зображеннях дійсності. На їхню думку, має з'явитися не індивідуальне, а колективне мистецтво. Гасло футуристів – мистецтво масам. Пізніше, у 1927 році, Михайло Семенко в Харкові засновує літературно-мистецьке угрупування «Нова генерація». Наступний характерний 20 століттю стиль – неокласицизм. Творча позиція неокласиків націлена була на продукування високого мистецтва, орієнтованого на визначні здобутки світової літератури та на світову гармонію. Неокласицизм властивий творчості Рильського і Филипповича, Драйхмари і Бургарта, Петрова, письменників, які згрупувалися навколо Зерова і орієнтувалися на класичне мистецтво стародавньої Греції та Риму. Риси неокласицистичного стилю – урівноваженість і прозорість форми, чіткий епітет, міцна логічна побудова і строга течія думки, бо єднання безпосередності з афористичністю. Журналом неокласиків був книгар 1918-20 роки. І нарешті неоромантизм, який вважається чи не найсильнішою течією в українській літературі 20-х років. Її художні ознаки – життєствердження, патетика, стихійність, драматизм, тяжіння до фантастики. Від класичного романтизму неоромантизм бере дві ознаки – гострий конфлікт з дійсністю та надзвичайно напружений сюжет. І ще невід'ємною рисою романтиків є занурення у внутрішній світ героя. У напрямі нового романтизму або неоромантизму творили Юрій Яновський, Чумак, Елен Блакитний, Ранній Бажан, Володимир Сосюра і Євген Плужник. І ще раз нагадаю про посилання на корисні матеріали, що розміщені в описі до цього відео. А ми приділимо ще сьогодні хвилинку угрупуванням часу, який оглядаємо. Головними літературними об'єднаннями були «Ланка», пізніше перейменована у «Марс», «Плуг», «Неокласики», «Молодняк», «Спілка письменників Західної України», «Лочав», об'єднання армії та флоту. Найвпливовішим був «Гарт», який пізніше був перейменований на «Вапліте» – «Вільну академію пролетарської літератури». З'явилася в цей час і низка видавництв. «Сяйво», «Дзвін», «Друкар», «Криниця», «Ґрунт» тощо. Виходили часописи та альманахи, літературно-науковий вісник, літературно-критичний альманах, універсальний журнал, книгар, музагет, мистецтво, наше минуле, зшитки боротьби і так далі, і так далі. З'явився новий експериментальний молодий театр Леся Курбаса, який пізніше розквітає у добу Березоля. А театр під керівництвом Миколи Садовського буквально переживав всенаціональний тріумф. 1918 року була заснована Українська академія наук, яку очолив всесвітньо відомий вчений Вернадський. І зверніть увагу на ще одну особливість літератури 20-30-х років 20-го століття. Проза поділялася на дві течії – сюжетна і безсюжетна. Сюжетні твори нам усім добре відомі, і ви, як учні та учениці старшої школи, вже точно вмієте аналізувати їх.
А от у безсюжетних творах головним було не речення чи слово, а прихований смисл. Щось, що ніби між рядками, такий собі підтекст, дух або запах слова, як казав Хвильовий. Аби відчути оцей запах слова і через нього побачити в уяві образи, рекомендую познайомитись із поезіями Семенка. Прочитаємо разом «Місто», а інші ви зможете послухати в аудіозаписах, прикріплених до цього відео. Осте, сте, бі, бо, бу, візники, люди, трамваї, люди, автомобілі, білі, бігорух, рухобіги, рухливобіги, берцойс, каруселі, елі, лілі, пути велетні, диму сталь, палять, пах, пахка, пахітоска, дим синій, чорний, ди, м. Пускають, бензин, чаду благать, кохать, кахикать, житті дать, житті рух, житті бе, нзин, авто, трам. Завдання. Прочитайте цю поезію ще раз. Потім заплющіть очі і уявіть те, про що рядки. Які емоції? Буквально перше ваше враження від знайомства з цією поезією «Місто». Напишіть, будь ласка, одним словом в коментарях під цим відео. Поміркуйте, чи змінилась ця емоція, оце ваше перше враження, після другого прочитання і після того, як ви уявили написане. А тепер повернімось до проблемних запитань, що виникали під час сьогоднішнього уроку. Завдання. Поміркуйте над цими питаннями та дайте відповіді усно розгорнуто і письмово коротко. І це буде вашою другою частиною домашнього завдання. Сподіваюсь, що ми доволі детально згадали особливості періоду 20-30-х років ХХ століття та досягли поставленої на початку уроку мети. Табличка, яку ви заповнювали, стане вашою помічницею під час виконання домашнього завдання. А мені залишається нагадати його. І нагадати, що в описі до цього відео і взагалі на каналі ви знайдете корисні посилання до цієї теми. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок і будете першими, хто перегляне наступне відео. І пишіть запитання чи пропозиції в коментарях до відеоуроків.